Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні ми одягнулися. Бо ми і збираємось їхати в кіно. Так. Нам на день народження. На Віталінчин день народження подарували таких два білети. Так. На мультик «Таємниця будинку іграшок». І ми зараз збираємось туди їхати. Так. Покажи, Віталін, свій лук сьогоднішній. Так, я оділась. Ще ми постригли нашого кота Марсіка. Так, я вже покажу. От це наш кіт. Він такий став м'ягенький. М'ягесенький. Це кодіялка. Такий пушок. Любимий. Буде скучати за нами. Но ми не можемо брати його з собою в кіно. Так, там котів не беруть. Ні, не беруть таких пустих. Так, дивись, кусається. Ти точно пустий кіт? Ми приїхали вже. Ще у нас є трошки часу. Тут є якісь дитячі розваги. Він врешті розважається. Як там? Чисто? Але все рівно з'їжджати не треба. Білі колготки одразу будуть чорними. Прямо тут кінотеатр наш. Стрічка. Ні, не з'їжджай. Зараз я пограю челендж. Не впасти. Челендж не впасти. Програла сперва номер два. А назад? Це зважає про собі гроші. Ми друзі зараз. Сяду на корні, там дивитися фільм. Скажи про свої враження від кінотеатру. Класно, супер, бомба. Тобі сподобалось дуже? Дуже. І мені сподобалось. Будемо ходити ще? Будемо. Так, друзі, ми вже вдома. Тому зараз я вам покажу свою покупку, яку я купила чудоострів. Я була купила такий столик для кухні. Набір для чаювання. Так. Такий мем. Так. Ми ж їх відкрили. Дивіться, як багато всього. Так. Зараз будемо це все розкладати. Так, дай коробку. Давай починаємо зі столика, напевно. Так, давай. Це такий досить тяжкий, ця верхня частина столика. Мені подобається... Столик прозорий, дуже гарного, та, такого приємного кольору. Так, мені подобається чисто, що він прозорий. Так, давайте ми тут закладемо всі частинки. Я думаю, що так не буде. Я обожнюю ті всякі аксесуари, штучки для наших ляльок. Давайте, я думаю, може спочатку таку. Я взагалі дуже люблю ляльки. Дуже. Справді. Так. Я завжди дозволяю Віталіні їх купляти, бо я сама хочу їх. Справді. Так, давайте я складу їх, напевно, туди спочатку. Ну, я не граюся, але мені приємно бачити, що моя дитина грається цими ляльками. Ну і в мене плюс до того не було таких меблів. Такого взагалі навіть в продажі не було, коли я була приблизно віталінного віку. Так, стіл готовий! І стільці теж. Круто! Де подобається? Так, класно. Дуже шикарно.
Так, давай розкладати наші предмети. Так. Не можеш штати там посадити? Давай. Сама за цей. Посадимо. Таку ручку на столик. Не, ніби вже чекають. Свій їде. Вау. Сама би хотіла за таке столик посадити. І ще тут песики біля неї збоку. Маленькі бігають. Мені лице! Розсипалось? Розсипалось. О май гаднес. Дивіться, близики все малюсенькі. Ну прям ля-ля-ля. Штефі, тобі подобається? Так. Мені дуже подобається. Так, тарілочки далі. Фокус. Фокусу мало є. Так. І тарілочки. Дуже класно. Так, нереально. Тут все-таки мені усінки, ну прям нереально. Ну що, завтра школа? Так. Трошки граємося. Штефі поки їсть. А ми будемо складати сумку на завтра. Так, і будемо з усіма прощатися. Так. Всім до зустрічі. До нових зустрічей. До нових зустрічей.